Свято збору врожаю угорці відзначають з давніх давен. У такий спосіб люди дякують природі за щедрі дари. Народні гуляння, що завершуються колоритним святом з піснями, танцями та іграми, тривають з самого ранку до пізнього вечора. На святкування збираються цілими сім'ями, радіють та співають веселі пісні. Традиції предків ревно зберігає і підтримує і угорська спільнота Тячева, яка становить за останніми даними близько 20% населення. Святий бал – це свято урожая, так? І зв'язується з збором виноградом, коли вже хазяїв збирають виноград, і це не тільки в Тячі, це вишкою цих угорських селах, це традиція була кожну осінь. І коли зібрали виноград, люди відсвятковували це свято, дівчата одягалися в національні костюми, так і в Тячі буде. Хлопці сідали на коні, украшали вози і ходили по місту, по селах і святкували. Цього року святкування у Тячеві було по-особливому яскравим, велелюдним і масштабним. Його відзначили у рамках Днів міста минулої неділі. Свято врожаю розкрило всю красу і глибину угорської народної творчості та давніх традицій. Це свято має багаторічну традицію, скажімо так, воно святкувалося від 16 століття. Щороку свято урожаю відбувається в жовтні. Люди збирали урожай винограду, потім воно закінчувалося народними гульками, танцями, народними співами, дитячими іграми. Старожили згадують, за комуністичних часів свято урожаю не відзначали так, як зараз. Це свято взагалі не святкували. Я маю на увазі, коли я в школу ходила. Навіть коли я сюди прийшла на роботу, десь років 20 не святкували. Взагалі, це свято люди святкували, тому що вони збиралися, це у них було збір урожаю цього винограду. Це то і називається святий бал. Традицію відновили вже в роки незалежності. Зараз на Закарпатті це свято шанують у місцях проживання угорської громади. На Берегівщині, Мукачівщині, Ужгородщині, у селищі Вишково на Хущині. Це одна із них звичок, які, допустимо, так і збереглося в нашому Тячеві. Це святий бал, святий фельвону наш. Це означає, що вони з повозками обходять весь город і кличуть їх на це торжество. Це спокон віків, лише наші діди, прадіди, вони вже святкували так, як має бути. Так само, як у нас були різні звичаї, допустимо, де збиралися вся сім'я. У програмі дійства взяли участь понад 110 учнів Чатівської загальноосвітньої школи імені Шимона Голоші з угорською мовою навчання. Під керівництвом педагогів готувалися довго і ретельно, адже це дійство займає особливе місце у календарі. Готувалися ми плідно, 2 місяці, воно завжди було як окремий день, воно святкувалося від рана до пізнього вечора. Напередодні дорослі старанно прикрашали підводи для дійства, а вже зранку на нарядних возах, запряжених кіньми, хлопчики та дівчата з угорському національному вбранні зі шкільного подвір'я вирушили в об'їзд тячівськими вулицями. Співали пісень та запрошували всіх на свято до центру міста. Тут, на площі Поштовій, учасники дійства за традицією віднесли кошик з урожаєм королю вина, який почастував їх смаколиками. Ведучі педагоги школи розповіли тячівцям про особливості свята врожаю. Вдень ще тривали роботи. За традиціями жінки збирали виноград, а чоловіки у кошару складали урожай та всі співали веселі пісні. Упродовж 2 годин глядачі насолоджувалися театральним сценічним дійством з піснями та танцями. На дітей чекали також майстер-класи, навчались плести з бісеру та кукурудзяного листя, розфарбовували тарілки народними орнаментами. А мешканці того міста мали нагоду оглянути тематичну виставку з експозиціями ретро-світлин, на яких були зафіксовані історичні миті святкувань. Цьогорічне свято врожаю мало і благодійну мету. Також ми хочемо провести аукціон цієї виноградної люстри. Хочемо вилучити кошти для лікування Павла Мотички. В результаті виноградну люстру купили благодійники, а кошти перерахували на лікування важкохворого хлопчика. Цьогорічне свято врожаю у Тячеві показало – угорська громада шанує та примножує свої національні і культурні традиції та прагне відродити призабуті обряди.